Анжела, я так розумію, що ви якийсь певний час жили в Козачій Лопані. Так, Це на Харківщині, зовсім поруч з Росією. так. Скільки ви часу там жили? 5 років. 5 років. Я так розумію, що зараз у вас дуже маленька дитинка, дівчинка, і ви, відповідно, якщо вже рік тут, то ви з дуже маленькою дитинкою якось втікали, коли почалась окупація. Так, втікали. Ми пробули там 3 місяці після того, як почалась війна. Пробули до 29 квітня. І 29 квітня вже в'їхали звідти. Пробули там 3 місяці. Можна зараз назвати, згадуючи це все, назвати оце, що ви виїхали, що вам вдалося виїхати, що це якесь чудо? Та це чудо так і є, бо в нас дуже багато там було такого, що, як кажуть, життя в один міг. Тобто у нас, коли попало нам в сарай бомба, біля хати стоїть він, і в нас посипалося все. І криша посипалася, і вікна посипалися. І ми якраз в той день поклали малу з собою на ліжко, щоб вона не спала в кроватці, бо було страшновато. І потім десь в 5 годині ранку нам прилетіло, що в нас весь будинок був в осколках. І ліжечко було у дитини теж в осколках і в каменюках. Це перше, як ми кажемо, чудо. Друге, коли я взяла Ніхто дитину... з вас не постраждав тоді? Ні. Друге, коли я взяла дитину на руки, і ми почали з чоловіком випригувати через вікна, тому що двері засипало. Нам було, він не змог їх відчинити. Ми вистрибнули, в чому були, в тому, як і побігли. Тільки я взяла чоловіка курточку, щоб накинути на малу, бо було холодно. І ми, коли бігли, в нас є, поряд з правої сторони є очерет великий. Ми бігли біля цього очерета до сусідів, які нас приютять, бо в них є дуже великий підвал, погреб, в якому можна було сховатися. І я коли бігла туди, я не знаю, що це було, в очах у мене пролетіло щось. От знаєте, як вогником, так шух, і різкий звук. І ця бомба, яка пролетіла біля мене, впала в очерет. І мені буквально півшага залишилося з дитиною. Якщо б я зробила, то мене б не було з дитиною. І сусіди... Воно там реально щось вибухнуло, так? Так. Вона прилетіла прямо в очерет, який був біля мене, там буквально півшага було. І сусіди, які дивилися в вікно, бо вони мене чекали, вони знали, що я буду бігти до них, бо в нас нема де сховатися там вдома. І вони вибігли навіть в трусах, тому що в чому були, в тому вибігли. І там був дуже такий мужчина, Анатолій його звати, він чого з ним не впав, бо він дуже злякався, тому що каже, ми думали, тебе вже нема. Просто тебе вже нема. В них теж посипалися вікна від цього вдару, то дуже страшно було. Це день чи ніч був? 5 ранку. 5 ранку. А який це місяць, який це час? Це було 20 квітня. Угу. Ми потім ще 9 днів там пробули. І якраз в'їхали. 9 днів пробули де? Там ще, в селі. Вдома в себе, так. Ага, а пізніше виїхали? Так. Угу. Ми пішли до чужих людей і жили в них. Тому що в нас не було там де жити більше. Чужих то в того сусіда, в того Анатолія? Так. Угу. А де ви там жили? В погребі. Хто там жив? Скільки вас було? У нас була я, чоловік, дитина, Анатолія сім'я, він з жінкою і син. Теж маленький? Ні, хлопчику 22 роки. Угу. Все. Але до того часу ви весь час жили в себе вдома? Так. Ви чи не так часто обстрілювали, чи ви так сильно не боялися? Нас пролітало. Знаєте, ми не боялися. Ми не думали, що нам в село, прямо в наше село, буде щось прилітати. Де ваше село? За 5 кілометрів, деколи я читаю, що за 2 кілометри від російського кордону. Тобто залежно в який бік, я так розумію, міряють? Так. Десь 2 кілометри, а десь 5. Бо вони були в нас в селі, російські війська. Угу. І стріляли буквально 50 метрів там під нас. Їхні танки стояли на полі в нас. І якось ми не боялися.
Я не знаю, чого не боялися, що в нас прям прилетить. Тобто вони стояли біля вас і Так. стріляли якби в український Так. бік на Збройні Ну, Сили так, України. так. Ну, але все одно ж перестрілка мусить бути. Так, ну, тоді, знаєте, не так боялися. А коли вже попало, тоді вже таке було, що я взагалі не виходила потім з підвалу. Я не могла навіть вийти, вибачаюся, навіть в туалет. Тому що я до такої степені перелякалася, я не могла нічого. Я не могла навіть дитину винести на тепло, бо там холодно було. Чоловіку приходилося брати будь-який одяг, пледи, одіяло, подушки, щоб якось його забити в підвал, щоб там було хоч трішечки тепліше. Там жах був. Давайте почнемо, може, з самого-самого початку, щоб зрозуміти, яка ситуація була в вашому селищі. Оскільки селище так близько до російського кордону, я читала, що взагалі дуже часто росіяни приїжджали до вас в село закуплятися, в магазинах. Ні, цього, чесно, Такого я цього ви не знаю. Та, я такого не бачила і не знаю. Почалося все як? Почалась війна. Я повинна була їхати в той же день, подавати документи на дитину, бо якраз дитина народилася, мені треба було свідоцтво робити, я все тягнула. Ну і в той день десь вони зайшли, була десь 4:30 ранку. Це 24 Так, лютого? 4:30 десь або 5 година ранку була. І в мене подруга дзвонить, яка поряд живе, і каже: Анжела, ти що спиш? Я кажу, сплю. Ти що, каже, не чуєш, що відбувається? Я кажу, що дощ, мабуть, сильний. А воно вікна дрожать, бо вони бахкають і їдуть. Ми нічого не чуємо зовсім. І все, потім ми прокинулися, почали бігати по хаті, бо ми перелякані були, ми не знали, що робити. Просто не знали, що робити. Побігли до подруги вже нема вдома, вона вже в'їхала. Угу. Ти та, що дзвонила вам? Так. Вона зразу виїхала? Так, буквально півгодини її вже не було вдома. Побігли на ферму, там, де чоловік працював. Побігли туди, почали там щось робити, не знаємо, що робити, бігаємо. Десь, може, годину ми бігали, ми не могли взагалі зрозуміти, що відбувається, що треба робити і що, як, куди тікати. А потім вже ми побачили, що російські почали вже заїжджати до нас. Вони приїхали танком, другим танком, і ми стали в ступорі, бо не знаємо, що робити. Сховалися теж, пішли в підвал перший день, посиділи, потім вийшли, і якось так той час вже там були. Було дуже тяжко. Нам з чоловіком не було навіть що їсти, тому що начальник, у якого він робив, він уїхав одразу ж. І ні коштів, нічого не залишив. Тобто потім не заплатив за роботу за місяць там часу для чоловіка, ви не мали за що купити, так? Так, і не було де купити. І не було де купити. Так, тому що в нас в селі там не дуже багато магазинів, і вони одразу всі ж позакривалися, нічого нема ніде купити. А потім наш начальник приїхав і дав нам 1000 гривень. Це вже ваш начальник, я так розумію. Так. Це хто ваш начальник? Там на фермі ж. Ага, ви на одній фермі разом працювали? Так. І начальник приїхав, дав кошти якісь там 1000 гривень і дав ще там одній дівчині, яка теж там робила. І ми на цю 1000 гривень жили 3 місяці. У нас були такі люди, які могли собі дозволити на свій страх і ризик виїхати в Золочів і якісь там продукти хоча б купити. Вони продавали їх, дуже космічна ціна була за них, що нам не вистачало цього. Тобто вони їздили туди, закуплялися і вам перепродували? Так. За вищою ціною? Так. Як ви розподіляли їжу? Розподіляли пачку макаронів, ділили на неділю з чоловіком, тому що більше нема що було. І ми так ділили і все. Дитину харчували тільки молоком. Грудним молоком? Ні, не було в мене молока. У вас пропало молоко? Так. Відразу до того ви годували дитину? Так. І буквально за 2 дні в мене пропало молоко, що вона перестала їсти і нема що. Тобто через стрес? Так. Я думаю, що через стрес це пройшло. А так я не знаю, чому воно пропало. Може і за їжі, тому що не було що їсти. Так. І чим ви годували? Де ви шукали для неї якісь суміші чи молоко? Що ви робили? Купляли молоко. В нас були 2 кози.
Ну, я боялася давати козляче молоко, так як воно ще дуже маленьке. І мені порадили коров'яче. Я брала коров'яче молоко, спершу його розводила, потім я подумала, що не можна його розводити. Давала так, а так не можна було давати. У дитини дуже заболів живіт. Я як думала, що там щось, дитина в мене не ходила в туалет. Вона не могла сама ходити, ходила через клізму. Дуже сильно болів живіт, що ми просто з чоловіком не знали, що робити. Це було і вдень, і вночі, просто не знала. А не було кому підказати? Ні. Так сусіди підказували, бо рідних в нас нема. І у мене, і у чоловіка нема. Сусіди підказували, що там якісь масажики треба робити. Потрібно було ліки. Треба її було лікувати і якісь препарати, щоб дитина могла сходити до туалету. А так як їх нема де взяти, то немає що. І було таке, що вже дитина в мене неділю не ходила в туалет. І я пішла на станцію, там була поліклініка в нас, і там вже руські ті були. І вони там теж собі оборудували, типу вони когось там лічили. Я тоді прийшла, прочекала там десь, може, години 3, бо було дуже холодно, зима була, ще сніга по коліну було. Я чекала їх, бо мені треба ліки. Я і плакала там, і просила, щоб вони мені щось дали для дитини, бо я не знала, що робити, просто не знала. Дитина плаче і плаче. Вони навіть не подивилися її, не розділи, нічого. Вони мені дали ліки, гліцеринові свічки, вони йдуть від 6 місяців, від півроку. Дали якийсь препарат від температури, теж я не розуміла, що там навіть написано, тому що там не переводчика, нічого нема. Це якийсь іноземний препарат? Не по-російськи, якісь китайські, бо навіть не по-англійськи було написано. І я взяла це все, ці ліки, і пішла додому. Прийшла додому, думала, що мені ці свічки допоможуть. Поставила дитині ці свічки, і стало ще гірше. У дитини ще дужче почав боліти живіт, дитина почала ще дужче кричати. Я потім знову пішла до них. А це якась медсестра там давала вам ці ліки, чи хто? Руські солдати. Самі солдати? Так. Медсестри там не було ніякої, солдати були. Я потім пішла знову до них, і в другий раз вони навіть нічого мені не дали. Просто сказали, що йдіть додому і все, поки живі. І все, більше нічого. Оце та славнозвісна станція, де були всякі різні тортури. Так. Ви не боялись туди йти? Так. Не боялися? Ні. Це ви ходили чи чоловік Я ходив? ходила. А як я можу боятися, коли моїй дитині погано? Мені взагалі було все одно. Я йшла по полям, хоча знала, що поля замініровані були. Немає виходу. Але ви вже тоді чули, що були всякі різні тортури і допити, і людей били там? Так, вони приїхали в нас в село і почали забирати всіх телефони. Вони позабирали у всіх, тому що ніхто не був, якось, знаєте, ніхто не очікував того, що вони зайдуть і заберуть щось. Все в хаті як було, таке є. І вони заходили, забирали у людей телефони. А я живу чуть далі кімнат, тобто будинків, і до мене вже дійшов слух. Що вони йдуть по селу, забирають мобільні телефони, різні там навігатори, щось забирають все. І в мене було 2 поломаних телефона сенсорних. Я їх поклала, що вони в мене є, а свій нормальний телефон я заховала дитині в підгузок, щоб вони не забрали, щоб я могла якось зв'язуватися. Тому що зв'язі не було, приходилося виходити на поле, була одна там точка, в якої ми могли хоча б зв'язатися з кимось, тому що не було ні світла, нічого. Ні газу, нічого не було? Ні, газ одразу ж вони підірвали, мост підірвали, і газ підірвали. У людей не було ні світла, ні газу, нічого. Ну і зайшли вони до вас до хати, забирали ці телефони? Так, ті поломані позабирали. А так, то, що я заховала, тут залишився, бо вони не полізли до дитини. Ще, власне, в вашому селищі було це дерево телефонів, то у вас чи ні? Так, де телефони були прибиті цвяхами.
В дерево, так? Те, що вони позабирали телефони в людей, вони Так. демонстративно вбивали в одне дерево, Так. в каштан Так. телефонів, щось таке, чи дерево телефонів, так називали. Ну, я не знаю, як воно чи не воно, але у нас на станції було дерево, там, де були забиті телефони і були забиті цвяхами. Ви чули ці історії, як забирали Ні. і прибивали, і чому вони це робили? Ні, я просто вже, коли ходила на станцію, потім я бачила, що вони прибивали ці телефони. Багато там телефонів було? На той час, коли я бачила, телефонів 10 було. Угу. Казали, що таким чином вони лякали місцевих, щоб ніхто нікуди не дзвонив. Та вони так лякали, що то був жах. Вони людей приходили і за горло брали, щоб ніхто нікуди нічого не дзвонив, ніхто нічого не казав. І вони мого спермоначальника, вони його сина і його племінника забрали, вивезли в станцію і били в той станції. Так, вони тоді його і очі зав'язували, і руки очі зв'язували, та. і кілька днів там тримали і били. А потім лякали його, господаря, начальника. Це господар ферми, конюшні. Конюшні. Так. Лякали його, казали, або ти зараз скажеш нам, кому ти нас здаєш. А він каже, я не можу вас здати. Я, каже, не можу здати по одній причині. Тому що, каже, мій будинок стоїть поряд з тим, де ви сидите. Ви сидите в школі. А його будинок буквально 2 метри перед школою. Тобто я не можу, каже, їх наших сюди загнати, щоб вони вас прибили тут, тому що вони і мій будинок спалять. І вони, ні, каже, ти нас здаєш. І вони йому казали, якщо ти не скажеш, то ми приведемо твою дочку, якої 11 років, Аліні вроді, або 12, і будемо гвалтувати дитину перед тобою. Поки ти нам не скажеш. Вони почали бити його сина, а син в нього больний. Почали бити племінника. І так били, щоб він це слухав. І він каже, хлопці, каже, відпустіть, ви каже, нащо вам діти? Трогайте мене, каже, та хоч вбийте. Тільки дітей не трогайте. Що воно не треба вам вже це. І вони так побили десь неділю їх і відпустили. Тому що сенсу не було їх далі бити, вони нічого не скажуть. Коли ви вирішили їхати? Яка була остання точка, чому ви вирішили їхати? Коли почали обстрілювати село. А його не так часто обстрілювали до цього? Його взагалі не обстрілювали. Взагалі не обстрілювали тільки траси, які виходять на Харківську трасу, щоб їхати з села. Тільки там обстрілювали. Саме село вони не обстрілювали. А ви їхати теж не давали дозвіл, так? Чи як? Чи ви навіть і не ходили питати? Ми не ходили питати, але дуже багато знайомих села почали виїжджати. І їх розвертали на Росію. Тобто або на Росію їдете, або нікуди не їдете. І дуже багато людей пов'їжджали на Росію. Я чула, що близько 1000 людей вони на Росію евакуювали. В нас нема стільки людей. Ні? Було там 5-6 тисяч вас населення було? Так. Скільки я знаю, поїхало десь чоловік 30 туди. Те, що ви точно знаєте. Так. Чоловік 30 поїхало, бо ми тоді теж хотіли виїхати, ми не поїдемо до Росії. Ми зразу сказали, що ми на Харків, на Росію ні. І потім, коли вже слухи дійшли, що люди питались виїхати на Харків, їх розвертали і на Росію, то ми потім вже все, навіть і не задумувались в'їжджати. Це ще село наше не обстрілювало, коли вони пов'їжджали всі. А коли вже почали обстрілювати село, і я тоді почала ходити по людях, спрашувати, хто що знає, щоб можна було якось їхати на Харків. Бо вже терпіти я не могла, у мене все було, що я вже, як кажуть, що я головою почала вже з ума сходити. Я дуже боялася навіть в туалет вийти. І потім я вже буквально за 2 дні, 27 квітня, взяла себе в руки, почала шукати. Пішла до одних, вони там сказали, що вони знають машину, яка може вивезти людей до Харкова. Але треба було заплатити 3000 з одного. А в нас, гривень чи доларів? Так, гривень. В нас не було коштів.
Взагалі не було. Знайшла я ще другу машину. Та машина попросила 7 тисяч з одного чоловіка. І за дитину теж треба було платити. І скільки я не просила, ніхто не повіз. Це були місцеві? Так. Як ви думаєте, чому вони не везли? Тому що вони Тому безкоштовно. Вони хотіли заробити, чи вони боялися ризику цього? Ні, все вони ж таки? хотіли заробити. Хотіли заробити. Але це були українські? Так. Це свої були. Свої, сусіднього які села. проти Так. росіян, проти вторгнення, чи вони були проросійські? Ні, проти. Були проти росіян. Ну вони теж не вивозили безкоштовно. І потім, слава Богу, дай Боже здоров'я тому хлопчику, який нам допоміг виїхати. Просто чисто я не знаю, це чудо якесь було. Це теж ваш місцевий? Так. Я його навіть ніколи не знала. Так, бачила просто, ніколи не спілкувалася. І тут просто вже я підходжу до нього, кажу, вибачайте, ви не знаєте, може хтось нам допомогти виїхати. Я дуже кажу, вас прошу, ми не маємо коштів. Ми взагалі не маємо коштів. Якщо, кажу, є такий варіант, що ви можете мене вивезти до Харкова, то в мене, кажу, є там відчим. І я в нього, скільки там потрібно буде, я візьму в нього кошти. Теж набагато, бо він теж не має де їх взяти. І він каже, зайди до мене ввечері. Я дуже довго чекала той вечір. Я заходжу до нього, він каже, так, є, каже, волонтер, який приїде з Харкова і забере вас. І зранку треба було там бути. І ми з чоловіком тікали. Ми забрали речі такі, бо брали теж Що речі. брали? Брали молоко, взяли. В нас То було... коров'яче? Так, бо нема що було брати. Кіз лишили? Так, а куди я їх діну? І собак лишили. Вже було не до собаки, не до кіз. Вони у вас там не були прив'язані? Ні, відпустили. Там сусіди за ним дивляться і по сьогоднішній день дивляться. Дивляться. Всі Так. вони живі, ті Так. кози і собаки? Ні, собаку розстріляли одну, тому що Росіяни розстріляли? Так, коли вони зайшли до хати вже красти, бо дуже багато чого покрали, коли люди вже в'їхали всі. Зайшли до хати красти, а там собачка в мене була маленька. І вона почала кидатись на них. Почали за ноги кусати, вони її почали відкидувати. Це мені вже дівчина ось розповідала, дзвонила. І вони її ногами почали відкидувати. Вона так же само почала її гризти знову, і вони її застрелили. І зайшли в хату. Вони покрали навіть линолеум, зірвали. Це капець. Так. Що ще позабирали, ви знаєте? Так. Ліжечко дитяче забрали, в нас була колиска електронна. Забрали колиску, забрали холодильник, забрали телевізор. Телевізор у нас не був плазменний, був обичний телевізор. Забрали телевізор, забрали шкаф, порозбивали там зеркала, які в нас були, гарні такі зеркала, які ще залишилися цілі, теж їх порозбивали. Там поруч кордон, то вони, видно, швидко перевезли, чи як? Так, вони Тому можна навіть... було такі габаритні речі і складали собі. Так. Вони навіть зірвали в начальника ферми вдома, зірвали в нього туалет. І забрали туалет. Нащо він їм той туалет? Бо в них немає туалетів. Ой, не знаю. І ми бігли. Розкажіть, цей процес, як ви зібрались, позбиралися? Зібралися. Вам казали вдвох, дуже... ви і чоловік, тобто вас мали двох вивезти і дитину? Так. В машині було ще багато місця. Ага, ніхто більше не виїжджав, тільки ви? Так. Бо я так думаю, що ніхто не хотів більше в'їхати. Тому що я казала це. Я казала так знайомим, бо там ще була дівчина з дитиною, з маленькою. Я їй казала, що поїхали з нами. Вона, ні, я буду тут. Чому? Я не знаю чому. Може боялася, може нема до кого їхати. Так ви теж, напевно, не мали до кого їхати? Так, взагалі нема. Хіба тоді до Харкова, до Відчима? Так, я не можу з Відчимом довго знаходитись, тому що не дуже добрі стосунки з ним. І ми зібрали такі речі теплі, малої взяли, собі взяли по курточки і все.
Взяли молоко, взяли там пару підгузників і все, побігли. Взяли візочок ще, бо тому що було незручно і малу тягнути, і сумки тягнути. І бігли. Ну, ми поки бігли, я взагалі молитви не знаю. Ну, тоді я вже якось вспомнила всі молитви, які я тільки знала. Бігли, молилися Богу, щоб ми тільки пробігли цю трасу. Бо вона сама страшна, тому що там кордон їхній. Там, де вони поставили свій блокпост. І вони нікого Це там не траса куди? пропускали. На Харків вже? так. Вони нікого не пропускали. Скільки вам треба було пробігти? 3 зупинки. 3 До зупинки це Цуповки. скільки приблизно кілометрів? Кілометрів 10. 10 кілометрів? 10, 9. З То 5 10 до кілометрів 10. бігли з дитиною? Так. Це були ще й обстріли чи що? Так. Це були обстріли? Так. І ми коли бігли, ми бачили машину, красну машину, там було діти, бабуся. Вона була розстріляна, та машина. І ми ще дужче налякалися, тому що ми пробігаємо цю машину і їде машина, їхня машина. Там позначка «З» в них стояла на машинах. І вони їдуть, і ми біжимо і думаємо, що все, капець нам буде. Ну просто, все. Це остання хвилина, що була. Чоловік мій дитину взяв на руки, отак от зціпив і біжить далі. А я з візочком біжу, бо там були сумки. І що він отак дитину схватив, каже, все. Я кажу, отак тримаю, все, каже. Проїхала машина, нас нічого навіть не зупинила. Ми починаємо далі бігти. Бігли і бачимо вже буквально метрів 20, і ці такі будки в них стояли. Такі, як сторонні, такі, як з каменів, щоб ніхто не проїжджав, не змог. І по правій стороні ліс вже йде, і там по правій стороні в них стояли палатки, в яких вони були. І ми, коли пробігаємо це, ми дивимося, що їх нема поки, от на трасі нема. І ми пробігаємо. І повертаємо голову, а вони стоять по правій стороні в палатках, бо їх дуже було голосно чуть, що вони там є. І ми біжимо, ми пробіжали цей блокпост, і ми біжимо далі, і ми не можемо просто нікуди зайти навіть. Навіть в очерет спуститися, заховатися, щоб там пробути якийсь час. Бо це ж суцільне поле чи що? Так. Ну як, іде траса, а тут по стороні, і тут є ліс. Ми не можемо зійти не сюди, не сюди, тому що воно заміновано. Ми боялися зайти. І там буквально десь 500 метрів залишається добігти до села. Другого, до Цуповки. І ми добігаємо до тої Цуповки і різко ми аж падаємо, бо ми так от заворот був наліво, що ми різко туди вбігли і потім почули, що почали їхати машини їхні. І ми, там перша хата, там бабуся з дідом, я стукаю в ту хату, виходить якийсь дід, я кричу, допоможіть, кажу, сховайте нас, бо там, кажу, їдуть вони, бо ми тікаємо. Він добре, каже, лишай візочок, отут, каже, отак на трасі став візочок. Я кажу, нащо він? Став візочок, кажу. І я поставила той візочок, забрала малу і побігла до них в хату. А для чого візочок лишаєте? Як він потім сказав, що, каже, візочок цей обозначає, що ви, каже, кудись побіжали, що вас нема тут. Якщо б, каже, не було візочка, вони б могли почати обходити всі хати. А так як ви, може, залишили візочок, він так сказав. Може, в нього якась там була логіка. І заховалися в них, і потім должен приїхати волонтер. А він звідти вас мав забрати, цей волонтер? Так. Тобто волонтер, ви з ним домовлялися, він сказав, що блокпости пройдіть, а потім я вас заберу? Так, бо він не змог туди доїхати. Його одразу розстріляли. І він казав, доїдьте якимось чином, каже, до Цупівки, до першої же хати, каже, я вас там заберу. І ми, коли добігли туди, в мене був його номер мобільного телефона. І всіх бабусі з дідусем, в них була стремянка в потолку, що вони залазили, і там була сеть, вони ловили сеть. І я подзвонила до нього, і він каже, все, я під'їжджаю, не хвилюйтесь, все добре. І ми сіли до нього в машину, і він нас привіз до Харкова. Тобто фактично ви в бабусі і в дідуся не жили? Ні. Ви просто пересиділи там той час, поки приїхав волонтер? Так, ми просиділи там 3 години. Щастя було, як волонтер приїхав? Так, і плакали. Було дуже страшно їхати.
Тому що він їхав теж полями, була дуже маленька така дорожка, яка машина тільки колесами ставала. Тобто вправо-вліво і вже поле. І треба було їхати тільки ровно, не можна було кудись з'їхати, бо там міни були. Тільки ровно. І ми проїхали ту сторону, і потім вже коли почали під'їжджати, вже Слатіно пішло, там Дергачі пішли, і вже наші там стоять. І тоді було класно. Дуже було класно, що дивишся, вже по-нашому балакають, вже все добре. І так доїхала до Харкова. А такі емоції були, що... А взагалі у вашому селищі майже не розмовляли українською? Ні. Ну, я не говорю військові, а взагалі як ви спілкувалися? На російській. Російською? Так. І так само я чула, що і телебачення теж російське переважно дивилися, так чи ні? Ні. До вторгнення, чи ні? Та любе дивилось, яке лове, таке дивилось. А ловило і російське, і українське? Російське ловило, може, канали 4 тільки. Угу. А так українські всі ловили. Тобто ви бачили канали українські, ви знали, що відбувається? Ні, коли почалась війна, телебачення ж не дивилися ми. Світла не було ж. Угу. Але до того ви дивилися постійно українські канали? Та як і російські дивилися канали, і українські дивилися канали. Ніхто ж не думав, що таке може бути. А радіо? Та радіо не слухаємо. Угу. Ніхто не мог такого передбачити, що таке може бути. А взагалі родичів багато у вас в Росії? У мене взагалі родичів немає. А взагалі у вас мало родичів, так? Чи немає, так? Нема взагалі. Ага. У мене мати померла в 19-му році. У чоловіка є мати, вона в Росії, він з нею не спілкується, і до цього не спілкувався, і зараз. Бо вона ось вчора дзвонила, а він каже, все, папа, і все. Ну, він дуже к цьому відноситься, що він взагалі не любить. Навіть якщо чує когось, хто розмовляє російською мовою, не хоче спілкуватися. Навіть я почала вже розмовляти українською, хоча дуже важко мені було перейти на українську мову. Ну, ви гарно говорите. Та дякую, робота така. Зараз? Та А ким ви працюєте? на складі з людьми. Ага. І приходиться розмовляти, тому що люди приходять тільки на українській мові. А мама чоловіка, вона вважає, що нормально це вторгнення? Чому він з нею не хоче спілкуватися? Тому що вона дуже погана мати. Вона кинула, дітей своїх кинула, яким по 9 років. На сусідку кинула. І все. І поїхала до Росії. Ну і зараз себе там нормально почуває, нічого їй там не йокає, як кажуть. Все добре, працює, радується життю. Угу. А от як була можливість евакуюватися через Росію, ви не думали Ні. там, що можна, а потім назад якось звідти? Ні, ми взагалі в сторону Росії не дивилися. Тому що взагалі. Чому? Ну, тому що вони дітей вбивають, на що воно таке треба? Тоді ви ще ж не знали, тоді, може, вже ви знали. Може, вже тоді знали. Тому що вони хлопці забрали у нас з села Сергія, 21 рік, хлопчику. Вони приїхали, знали, що він в армії був, і забрали його. І ось тільки недавно я побачила в інтернеті, і мати його мені написала, що Анжела, все добре, каже, Сергій знайшовся. Я кажу, де знайшовся? Ну, був обмін. Угу. І Сергій каже, його якось обміняли, там я так і не зрозуміла, що там такий хлопець, просто капець. Він весь побитий, він синій, він голодний, в нього ребра стоять, він ледь дихав навіть. Він як почав розповідати, це мені його мати розказувала, як почав розповідати, що там просто жах, що творили. Що вони хотіли цим добитися, ніхто не знає. На що вони забирали хлопців, на що вони їх били, що вони хотіли б знати. І забрали, дуже багато хлопців забрали. Ми коли ще були там вже, вдома в себе в селі, були такий випадок, коли поїхала сім'я, поїхав батько і поїхали 2 дочки, вже дорослі дочки, в них теж є діти, і вони поїхали на Золочів, бо треба було купити станцію. Бо в нас в селі були діти, які не могли жити без апаратів.
дихальних. Вони лежали ШВЛ під чи що? Ще раз. ШВЛ? Штучна вентиляція легень? Та. І вони дихали постійно цими масками. А щоб їм дихати, треба було світло. Якийсь ток. А вони якийсь потрібен генераторку був. хотіли купити, так? Та. Вони поїхали за генератором в Золочів. І вони підірвалися на мині. І ми тоді стоїмо біля хати, з малою стоїмо, і ще сусідка стоїть. І йде їхня мати, цих дівчат, іде бабуся і онуки збирати своїх родителей. Двох матерей йдуть збирати. Однієї дівчини не знайшли навіть ногу. Вони викликали російських, щоб вони розмінували поле, щоб хоч би забрати, своїх дітей звідти, хоч би поховати нормально. І там, вони йдуть, тоді йде жіночка ця, їй років 60, іде хлопчик, якому 11, і йде дівчинка, якої 12. А що вони дітей брали? Бо вони боялись лишати їх вдома чи що? Ні, батько поїхав, і поїхали дві його доньки. Дорослі вже, їм по 30 чомусь років. Ні, маю на було. увазі, для чого тих менших бабусі брали? Тому що вона одна залишилась. Тому вона боялася залишати їх в селищі самих. Так, вона одна і двоє онуків лишилися. І вони йшли збирати, тому що хто їх буде збирати? Бабуся їла ходи там, вона з паличкою йшла. І тоді наш знайомий з села на тракторі поїхали, закинули, хоч якось поховати. А так одної дівчини ногу так і не знайшли. До вас доходили ті різні чутки, як за що катували? Ми це бачили. За що могли катувати, наприклад? Які причини? Катували причини з того, що вони боялися, що їх здають. Вони мого чоловіка забирали. Забирали? Так, вони приїжджали на ферму, дивилися, дуже часто приїжджали на ферму, дивилися. І вони чоловіка мого забрали, бо щоб він показав, де там був хлопець один, і хлопець їхні танки розворував. Позабирав всі снаряди звідти і поховав. І вони приїхали до чоловіка, каже, ти знаєш, де він є? Чоловік каже, знаю. Сідай, каже, поїхала. Каже, не поїдеш, бо ми тебе взагалі заберемо. Вітя каже, чоловік, та поїхала, каже, сідайте. І чоловік не знає, де є пусті хати, в яких ніхто не живе. Вони добрі стоять, такі хати, що там не скажеш, що там ніхто не живе. І чоловік привозить їх в сусіднє село, каже, отут він живе. А то була пуста хата. Там, де знав, що це нікого там немає. Так, він просто їх привіз до пустої хати. І вони там залишилися, сторожить його ж. Коли він прийде, щоб розправитися з тим хлопцем, який покрав їхні танки. І все, і чоловіка привезли додому мого, а так би його теж забрали туди. Того хлопця вони не знайшли після того там навіть? Ніяк? Ні, тому що по селу дуже швидко розходяться чутки. Де, що, хто, як і що, швидко це все знається. Чи взагалі селище якось готувалося до того вторгнення? Бо ж говорили, що російські війська є на кордоні вже довгий час, і була якась така загроза. Я сама не знала, було чи таке, чи ні, але мені знайома ж казала, що Анжела, ось я бачу, що почнеться війна, там то в інтернеті пишуть, то там пишуть, то там щось пишуть. Я не вірила, я казала, почнеться, звісно, почнеться. Я не могла подумати, що таке може бути. І навіть представити собі ніколи не могла, що реально може початися війна. Так як в Росії дуже багато людей туди їздило на заробітки, якось ніхто не мог подумати, що Росія почне на Україну забирати українські землі, города забирати українські. Ніхто не мог в це повірити навіть. Ми самі не вірили, що реально це відбувається в нас. А так поміж своїми сусідами, як ви спілкувалися, ви бачили багато проросійсько налаштованих людей? Ні. Бо я чула 80-90% Ні. Ні? Ні. У нас всі були ті, що в селі, з ким ми спілкувалися, всі були проти Росії. Всі, тому що як можна бути за Росію, якщо вона вторглася в Україну? То тепер, а тоді ще, до вторгнення? До вторгнення ніхто навіть цим і не розмовляв. Було якось як Україна, так і Росія. Не було такого, що там за Україну, за Росію.
ну, вважалося так, ніхто не мог даже подумати нічого так. І якось гнати там на Росію або гнати на Україну, ні, ніхто такого не робив. Було якось вільно просто все. Також чула, що у школах вчили вже ще перед вторгненням, як евакуйовуватися дітям, але не було всяких бомбосховищ, підвалів і так далі. Ну, в нас не чули такого. В нас наші чоловіка-племінники і брати ходили до школи, нічого не вчили їх. Не вчили? Ні. А взагалі бомбосховища були в селищі? Мали де ховатися? Школа є. Школа є, Підвалах бомбосховище, якихось, так? Та, ну воно постійно там. Як ще построїли школу, завжди строять ще бомбосховище. На всякий випадок, ну, строять. Там хтось ховався Ні. взагалі? Бо вони були в тій школі. Ага, вони зайняли школу. Так, вони Росіяни зайняли дві школи. Та, що була в Казачій Лопані, і та, що була в Турово. Ми жили в Турово. Ага, ви жили в Турово. Так, ну це Казача Лопань. То якби регіон, так? Чи що? Райончик того селища? Так. Там від самої станції Козача Лопань іти в Турово 15 хвилин. І Ну, десь що кілометр, так, від станції? Так. І що там вони і були в тих школах, вони ж там і жили. А Бо в них переважно крутилися де вони? Крутилися на станції і крутилися в нас в самому Турові. Біля школи крутилися. Бо то у них було 3 точки, в яких вони там жили. Вони жили прямо в станції на Козачу Лопань, жили в школі там біля станції і жили в нас в школі в Турово, в Макаровської. Скільки їх приблизно загалом було? Дуже багато було. Ну скільки? Не можу вам сказати скільки, тому що дуже багато було. Дуже багато було. І техніки багато було? Так, техніки дуже багато було. І часто проїжджали танками по селі. Дуже часто проїжджали. Бувало таке, що вони навіть свої танки лишали біля магазину в нас, там біля домів лишали, просто так лишали. Потім верталися і забирали їх. І ось коли вони їх лишали, по першому дні отак от почали лишати наші, почали їх розкрадати. Позабирали все, що в них там було, і поховали все це. Бо там і патрони були, позалишали, і автомати були, бо ну, вони ж не думали, мабуть, що ми їх всіх будемо забирати і ховати. А потім, коли вже почали це все розкрадати ми, ховати це все, їх ще дужче це почало пекелити, що вони почали вже і бунтувати тоді ж, і почали всіх допитувати, що хто щось дає там. Чи ви знаєте, скільки людей взагалі в селищі загинуло? По сьогоднішній день, як я бачу і як я спілкуюся, знаю, що загинуло вже десь з десяток людей з села, прям з нашого. І ось останній раз підірвалися на міні, теж почали в'їжджати, бо видно, що там російські почали ще дужче щось робити, прямо в селі, і вони вже почали всі тікати. І дуже багато людей підірвалося на міні, і навіть в Ютубі було виставлено, що там жінка з чоловіком підірвалися, а дочка залишилась в лікарні, вижила. Наталія, дочка. То ви їх знаєте? Так, це Рокіни, це біля нас жили. Коли ви дізналися про те, що українські війська війшли в Козачу Лопань, які були емоції? Емоції були класні. Де ви вже були тоді? Тут. Тут вже були емоції, були класні, ми відсвяткували це з чоловіком. Дуже класні були. Були щасливі, раді, що наконець-то, що там вже у людей там є хоч щось. Вже людям є і поїсти є, і люди вже там можуть спокійно виходити на вулицю, не боятися нічого. Зараз ви б боялись туди повернутися? Ні. А що вас тримає? Нема куди. Нема. Як ви вирішили їхати таки до Львова? Чому до Львова? До Львова в мене є тут кума. Це вона вже стала кумою зараз. А так просто
просто був знайомий. Ми з ним спілкувалися, коли я була ще маленька. І просто я шукала якісь варіанти в інтернеті, щоб знайомих, де хто є, щоб можна було кудись поїхати, тому що я в Харкові не могла лишатися. Я могла там буквально недільку пробути і все. І я тоді лягла в лікарню з малою. Бо я Коли ви приїхали з Харкова, так, відразу? Я одразу поїхала в лікарню з дитиною і сказала, щоб нас подивилися, повністю зробили дитині всі аналізи, подивилися животик, пролічити треба було, бо дитині погано було ж. І нас поклали в лікарню, ми пролежали 5 днів, дитину пролікували, все добре було. Дуже там гарні волонтери навіть, які там в тій лікарні щось постачають, бо мені дали і суміш, дали, і памперси, і одяг. Всім забезпечили, тупо всім. І потім, поки лежала в лікарні, то в інтернеті лазила і просто з ним списалася, як справи, як там почуваєшся, все добре, всі живі, здорові. І він мені пише, я у Львові. Типу, бери чоловіка, дитину, приїжджайте до нас до Львова. Бо він, він знає мого отчима, він знає, що ми не дуже з ним ладимо, так. І він каже, приїжджай, не бійся. А їхати нема куди більше. Я й поїхала. І вони дуже добре нас прийняли, допомогли абсолютно всім, навіть грошами допомогли. І сюди, в гуртожиток, влаштували. Вони нам предлагали, бо вони знімали тут жилье, вони предлагали або з ними жити, але я не хочу з ними жити, тому що не люблю я жити з кимось так із друзів, бо потім вся дружба буває, проростає в недружбу. І він мені сказав, або хочеш гуртожиток, ми тебе влаштуємо, бо тут є знайома, яка тебе дасть кімнату, або каже, живи з нами. Ми так подумали з чоловіком і вирішили поїхати в гуртожиток. А цей друг, то він сам з Харкова теж? Так. Тобто і в лікарні ви лежали в Харкові? Так. А потім вже з Харкова, ми пробули в Харкові десь неділю. І потім вже виписали з лікарні, побули ще пару днів з відчимом. І вже спокійно сіла і поїхала сюди до Львова. Як собі тут раду даєте? Добре даємо. Дуже добре даємо. В гуртожитку переважно всі переселенці, я так розумію, Так, всі пережили горе, всі, так. всі знають, всі можуть підтримати один одного. Знаєте, є різні люди, які забувають швидко, що було. Забувають швидко, що люди як там були, коли ще було все погано, як себе почували. А зараз все добре, і люди бувають такі, що вже... Що вже на Україну нарікають? Ні, просто поводять себе так. Що їм навіть тут в гуртожитку вони себе поводять, що їм всі должні тут в гуртожитку. Ти мені повинен то, а ти мені повинен то. Та ніхто нічому вам тут не повинен. Ви дякуйте за те, що вам дали кімнату. За те, що у вас є зараз дуже дорого знімати якесь житло. А тут ти ні за що не платиш, у тебе віддільна кімната. Тобто, дуже добрі умови. Ви знайшли роботу? Так, бо чоловік у мене, він дуже погано розмовляє з чужими людьми, він дуже замкнутий, якось, поки не роззнайомиться, він не може так спокійно розмовляти з людьми. І йому ви дуже про українську тяжко. мову чи загалом? Загалом. Він дуже скромний. Так, там добрий день скаже, а так, щоб порозмовляти, дуже соромиться. І він не може тут нічого знайти, бо це місто, це не село. В місті потрібно розмовляти, потрібно якось рухатися, щось десь шукати, щось з кимось спілкуватися, щоб щось добре знайти. І так я пішла на роботу. Що це за склад? Що ви там складаєте? Нічого, це продуктовий склад, гуртівля оптова. І люди просто так же само, як і є частники, приїжджають з магазину, таряться в нас і продають в себе ще дорожче. І так же само обичні люди. І вистачає? Просто, прохожі.
Коштів вистачає? Так. Даєте собі раду? Так. Ну, коштів Як завжди мало, ну вистачає. А мала, як вона тут? Мала добре. Я б навіть, якщо так чесно, я навіть не хочу в'їжджати звідси. Так, я б така б, щоб навіть і якщо, дай Боже, що закінчиться ця війна скоріше вже, я б хотіла б навіть знімати тут. Ото як все є, бо ми тут не було нічого. Взагалі нічого. Оце все, що є, це ми все купляли, якось придбали. Не хочеться вже в'їжджати звідси. То навіть що, шпалери виклеїли? Ні, шпалери були. Шпалери були і був диван другий, і все. Угу. Тобто цей диван ви вже купили, так? Ні, не купили, Вам взяли. дали? Угу. Угу. І так вже собі тут облагороджували. Так. Тобто за цей рік часу. Так. Друзів вже маєте тут? Не дуже, ну маємо. Так, знайомих маємо, а так, щоб друзів ні. Що думаєте взагалі про цю війну? Та що про неї думати? Дуже надіємося, що вона закінчиться скоріше. Так, щоб думати щось, нічого не думаємо. Зараз так думаю, що не раз що, дуже погано, скільки дітей загинуло. І вони гинуть і гинуть. І їм все одно. Якої хочете України для своєї доньки? Незалежною хочу. Щоб вона, щоб всі були живі, здорові. І щоб дитина моя не бачила того, що бачу я. І не чула. І більше нічого не хочу. Хочу, щоб просто це закінчилося і більш ніякі діти не страждали. Так само, як дорослі. Ну, дітей мені шкода більше за все. Тому що вони ще маленькі, вони ще нічого не розуміють.